Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Плюс 10 тисяч. Стільки мешканців Дніпропетровщини щодня вакцинуються від COVID-19, а загалом вже імунізувалися 420 тисяч. Кабмін відклав підвищення тарифів на електроенергію для населення. Ціна 1 гривня 68 копійок за кіловат-годину залишається до осені. На місці Пустиря – дитсадок «Перлинка». У Старих Кодаках на фініші будівництво сучасного дошкільного закладу. Справжні витвори мистецтва. На Дніпропетровщині вздовж дороги єдності художники розмалювали зупинки петриківським розписом. І про це та інше більш детально. Поки не зростатимуть, Кабмін відклав підвищення тарифів на електроенергію для населення до осені. Планувалося, що механізм спеціальних обов'язків учасників ринку електроенергії діятиме до 1 серпня, але його подовжили – до 31 серпня. Таке рішення ухвалили на Кабміні. За розрахунками Міненерго, перехід на ринкові ціни призвів би до збільшення тарифів на електрику для пересічних українців вдвічі, при цьому конкретних пропозицій тарифів у відомстві поки не назвали. За попередньою інформацією, споживачів поділять на кілька категорій в залежності від обсягів споживання. Максимальний тариф може скласти від 3 до 3,5 гривень за кіловат-годину. Його сплачуватимуть домогосподарства, які використовують від 500 кіловат-годин на місяць. Ціни на електроенергію для населення з 1 серпня залишаються без жодних змін. Це 1 гривня 68 за кіловат. Активно триває підготовка до опалювального сезону. В цьому році весь процес відбувається дещо у нових умовах, адже відтепер тарифи на тепло і гарячу воду повністю встановлюють місцеві органи влади. Хочеш стати держслужбовцем – вивчи державну мову. Сертифікати з української зробили обов'язковими для майбутніх чиновників. Кабінет міністрів України змінив порядок проведення конкурсу на зайняття посади. Тепер, подаючи документи, кандидати муситимуть підтвердити рівень володіння українською. Претендент без сертифіката не зможе взяти участь у конкурсі на державну посаду. Роботи завершуються, восени почнуть здавати інфраструктурні об'єкти в експлуатацію. Загалом по Україні на фініші їх вже 1000. Проєкти реалізують за програмою «Велике будівництво». Про це на форумі «Україна-30» децентралізація повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Він зазначив, децентралізація – одна з найуспішніших українських реформ. У 2014 році сукупний бюджет громад складав приблизно 80 мільярдів гривень, а от в 2021-му зріс до майже 300 мільярдів. Тобто власний ресурс громад збільшився десь на 4,5, практично 5 разів. Давайте подивимось далі. Обсяги державної підтримки, адже ми не говоримо тільки про те, що ми залишили громади сам на сам. Держава і державний бюджет допомагає громадам різними формами субвенцій. Обсяги державної підтримки розвитку громад за останні 8 років зросли з 500 мільйонів гривень до 21 мільярда гривень. Від гуморисок до весільних дивнів. В області визначили 10 фіналістів обласного культурологічного проєкту «Нематеріальна культурна спадщина Дніпропетровщини». Його мета – зберегти та популяризувати унікальні елементи культури нашого регіону. Конкурс об'єднав представників як територіальних громад області, так і державного і приватного секторів. Кожен з учасників мав презентувати свій бренд, тож журі, до складу якого увійшли чиновники, науковці, історики, музикознавці, чекали немало відкриттів. Вони побачили майстер-класи з приготування товчеників, стиранки та весільного дивня, слухали унікальні співи і гумурески. Переможці незабаром відзначать на церемонії презентації проєкту.
У Кабміні спростували інформацію про платні дороги. Автошляхи, які зводяться та реконструюються за програмою «Велике будівництво», будуть безкоштовними для водіїв, бо їх роблять на умовах державно-приватного партнерства. Про це заявив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Йдеться про 6 ділянок вітчизняних доріг, одна з яких – Харків-Дніпро-Запоріжжя. За словами міністра, внески інвесторів компенсуватимуть з державного бюджету, тобто фактично йдеться про своєрідний формат оплати частинами, який у світі більш відомий як плата за доступність. Натомість дороги, побудовані на умовах концесії, можуть бути платними. Наразі є два таких проєкти – спорудження автошляху Стрий-Мукачево і Краковець-Броди-Рівне. Будівництво аеродрому у Дніпрі призупинили, а угоду на будівництво анулювали. Держпідприємство фінансування інфраструктурних проєктів розірвало договір з попереднім підрядником і оголосило новий конкурс. Про це свідчать дані на сайті електронних закупівель «Прозоро». Там оголосили новий тендер на спорудження міжнародного аеропорту Дніпропетровськ і тепер знову шукають підрядника. Він має побудувати понад 3 кілометри злітно-посадкової смуги, доріжки для зльоту повітряних суден і перегляду. На проєкт з держбюджету планують витратити більш як 5 мільярдів гривень. Нагадаємо, у Литовища вже був генеральний підрядник, якого обрали в січні 2021 року. Однак на початковому етапі будівництво заморозив Антимонопольний комітет України. На місці Пустиря – дитсадок «Перлинка». У Старих Кодаках на фініші будівництво сучасного дошкільного закладу. Яскрава будівля прикрашає центр села. Місцеві давно чекали на дитячий садок, бо щодня витрачають по декілька годин, щоб відвести малечу до дитсадків у військовому містечку та Дніпрі. Новий дитсадок – стильна і енергоефективна двоповерхова будівля. Її вже утеплили та оздобили яскравими елементами. У кожної групи – власний колір. От на другому поверсі будуть кабінети психолога, методиста, приміщення середньої та старшої груп. А от на першому поверсі зараз завершують малярні роботи, облаштовують ясельну і молодшу групи, кабінет лікаря та простору кухню з харчоблоком. Дитсадок зводять за програмою «Велике будівництво», а Новоолександрівська громада закупила для нього меблі та обладнання. Несколько лет назад даже мечтать не могли, что в Кайдаках будет такой сад. Это просто очень классно. Дети в восторге ходят, каждый день просыпается ребенок. Мама, садик достроили? Я говорю, еще нет. Почему? У нас есть лифт, вот, мы, у нас есть специальные комнаты туалетные для этих деток. От, якби все зроблено для того, і спеціалісти в нас навіть вже в штаті є, все зроблено для того, щоб якби, цим діткам було комфортно. От, і щоб вони мали в повній мірі мали доступ до дошкільної освіти, як і всі інші дітки. У середині цього закладу буде 4 групи: велика актова та спортивні зали, великий харчоблок. І також на подвір'ї діти мають можливість займатися активними іграми на сучасних ігрових майданчиках та яскравій зеленій зоні. За останні 2 роки в Кам'янському реконструювали та осучаснили понад 2 десятки парків та скверів. Розпочали з загальноміських зон відпочинку і дозвілля. Потім будівельні та ремонтні роботи стартували і в спальних районах. Нині ж сучасний сквер будують в Південному районі Кам'янського на соцмісті. Подробиці дивіться далі. Зараз сквер в одному зі спальних районів Кам'янського соцмісті не впізнати. Радіють місцеві. Кажуть, у них на житловому масиві не надто багато місць, де можна проводити час із дітьми. Якщо буде місце відпочинку, дуже добре. Більше ні. Це красота, звісно. Як воно буде далі, ну взагалі тут фонтан, кажуть, буде, так? Буде отлично. Крок за кроком територію поблизу житлових будинків поруч з вулицею Ухтомського перетворили на затишне місце для прогулянок. Зараз тут укладають тротуарну плитку, монтують сучасне освітлення та капітально ремонтують дорогу навколо парку. Не забули й про лави та великий дитячий майданчик. Сквер відкриють вже восени. Хотіли гуляти ночі, щоб построїти для діток, щоб були горки і було де гуляти.
будет хорошо, если тут будет площадка рядом. Оновили й улюблену зону відпочинку мешканців Лівого берегу. Єдиний парк на цьому житловому масиві не ремонтували вже понад 30 років. Тож чиновники обіцяють перетворити його на сучасний осередок дозвілля. Реконструкцію нашого лівобережного парку в цьому році ми його розширяємо більше, ніж в 3 рази. Там зараз повним ходом також ведуться роботи. Лівобережний парк ми також плануємо відкрити в дню міста в середині сентября цього року. Наразі роботи з благоустрою парків та скверів у Кам'янському тривають. Мета – створити якомога більше цікавих місць для відпочинку городян та гостей міста, як в центрі, так і у віддалених районах. Анна Шостак, Ігор Василенко, ПенНьюз, телеканал «Відкритий». Вкрилися яскравим орнаментом. На Дніпропетровщині майстри розмалювали автобусні зупинки петриківським розписом. Вони розташовані вздовж траси єдності М-30, яку наразі ремонтують і планують відкрити до Дня Незалежності. Деталі в нашому наступному сюжеті. На Дніпропетровщині в селі Богослав розквітла зупинка. Художники оздобили її петриківським розписом. У творчому процесі взяли участь кращі майстри своєї справи. Серед них і пані Юлія. Каже, малює з дитинства і отримує задоволення кожного разу, коли бере у руки пензель. Приїжджали, ми намічали орнамент для того, щоб нам було зорієнтуватися, де яку квітку малювати. Потім ми брали основну жовту фарбу. Ми замалювали, намічали серединки, листочки, квіточки на цибулинки, для того, щоб нам скомпонувати, щоб була гарна серединка. Да? От ми замальовували, і потім ми брали вже фарбу і починали виводити мазочки. Цю зупинку на трасі розмальовували приблизно 2 дні і витратили 5 банок фарби, каже колега пані Юлії Іван Дмитрюк. Ескізи малюнків готували заздалегідь, але на місці часто змінювали попередній задум і оздоблювали, як серце підказувало. Петриківка виникла на білому тлі. І тому для нас було дуже, так сказати, і цікаво, і інтересно працювати от на такому білих тонах. Петриківка, вона ярка, вона красочна, вона любить яркі краски, вона любить ефект. От. І тому ми старались теж приміняти всі ці свої знання, які ми знаємо, от примінити ось на ці зупинки, для того, щоб люди, проїжджаючи, радувалися нашим орнаментом. Завдяки петриківському розпису змінилася зупинка не лише у селі Богослав. Художники порадували своєю творчістю також жителів сіл Дмитрівка, Троїцька та Славянка. Загалом митці розмалювали 7 зупинок вздовж оновленого автошляху М-30. Його називають «Дорога єдності». Загальна протяжність магістралі – 1400 кілометрів. До Дня Незалежності будується дорога М-30. Це дорога єдності, вона отримала індекс 30, тому що вона саме будується до Дня Незалежності. Отримує новий дорожній конструктив, нові арт-об'єкти на дорозі з'явилися. Траса проходить через 8 областей України та з'єднує Схід та Захід. Дніпропетровщиною пролягає найбільша ділянка дороги єдності – майже 300 кілометрів. Дар'я Пшниша, Володимир Туркулець, ОпенНьюз, телеканал «Відкритий». Бути або ні. Міністерство охорони здоров'я поки не розглядає варіанту скасування маскового режиму для вакцинованих від коронавірусу українців. Про це в інтерв'ю інтернет-виданню розповів головний санітарний лікар України Ігор Кузін. За його словами, це питання стане на часі, коли щепляться більшість українців. Тоді відзначив головний санлікар, що жодна людина, яка знімає маску у громадському місці, не матиме ризику передати інфекцію. А от на запитання про те, чи проведуть українці осінь і зиму в масках, Кузін відповів ствердно. Каже, тут є ще один плюс. Восени країну не оминуть гострі респіраторні вірусні інфекції та грип, тому маска захищатиме не тільки від корони. Понад 10 тисяч стільки мешканців Дніпропетровщини щодня вакцинують від коронавірусу. Безкоштовні щеплення роблять всім охочим повнолітнім громадянам. Імунізуватися можна у стаціонарних пунктах при амбулаторіях або у центрах масової вакцинації. Нині їх в області 30, один із них у Синельниковому. Кожного дня там з півсотні охочих. На сьогодні щеплення вже отримали більш як 200 місцевих. Я берегу своє здоров'я, здоров'я близьких. Это считаю, должен каждый нормальный человек. Ну и плюс тому, что хотелось бы поехать в Европу, например, а туда без вакцины уже не пускают. И я, и муж, мы переболели октябрь-ноябрь. Неприятная ситуация, и повторять ее не хочется.
Якщо є потреба, додому виїжджають і мобільні бригади. Вакцини на вибір – AstraZeneca, CoronaVac, Comirnaty та Moderna. Загалом на Дніпропетровщині вже імунізувалися 420 тисяч мешканців. Мобільні бригади вакцинують людей, організовані колективи понад 50 мешканців, а також людей, які маломобільні, та їх люди, які за ними доглядають. Наше основне завдання, щоб область максимально швидше вакцинувала максимально більше дорослого населення для того, щоб ми виробили всі разом колективний імунітет. Обмеження стають більш жорсткими. Кіпр посилює правила в'їзду для невакцинованих українців. Цього тижня туристи без щеплення обов'язково повинні мати негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години. А також після прильоту пройти повторний ПЛР-тест. І ще 3 години до отримання результату мандрівники залишатимуться на самоізоляції. Візитери, які мають сертифікат міжнародного зразка, можуть подорожувати без додаткових тестів. Проте, як повідомляє українське МЗС, поки вакцина Covishield не дозволяє подорожувати на Кіпр без ПЛР-тесту. Переглянути список визнаних препаратів та додаткову інформацію про в'їзд на Кіпр можна на сайті відомства. Дітей також вакцинуватимуть. Міністерство охорони здоров'я Ізраїлю дозволило щепити від COVID громадян від 5 до 11 років із серйозними захворюваннями, у яких найвищий ризик ускладнень через недугу. Рішення про імунізацію прийматиме сімейний лікар, а згодом погоджуватиме міністерство. Як пише видання The Times of Israel, така політика міністерства – мінімізувати кількість дозволів та видавати їх лише тим, хто дійсно потребує щеплення. Зокрема, у пріоритеті МОЗ пацієнти, які мають хронічне ожиріння, важкі захворювання легенів, порушення нервового розвитку, серцеву недостатність, важкі аутоімунні хвороби. Дітям вводитимуть вакцину виробника Pfizer-BioNTech, однак втричі зменшену дозу. Зазначимо, Ізраїль вже вакцинує дітей від 12 до 15 років через зростання кількості випадків коронавірусу штаму Дельта, який швидко шириться країною. Декілька фотографій замість тисячі слів. У Дніпрі у музеї АТО відкрилася чергова фотовиставка, цього разу на знімках українські батьки, чиї сини зникли безвісті або перебуваючи у полоні. Організатори кажуть, виставка – наче крик душі, бо в такий спосіб хочуть привернути увагу влади до проблем. Світлини вже бачили за кордоном. В Україні фотовиставка побувала у Сєвєродонецьку та Слов'янську. Наразі дісталася Дніпра. Роздивлялася світлини і наша Лада Донець. Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо. З 2014-го й донині чекає сина Тетяна Золотаренко. Після Іловайського котла зв'язок з ним обірвався. Згодом з російських ЗМІ мати дізналася, що син живий. Наразі в полоні. Може, люди, які там, ну, може, на ту сторону їздять, може якийсь контакт, там, може, десь хтось побачить по фотографії, може, хтось якусь інформацію нам надасть. Оце ми надіємося, ну, за допомогою виставок оцих, ми надіємося, що, може, десь якийсь зв'язок з'явиться з них, з хлопцями. У Наталії Гордійчук син зник безвісти. Криком душі став вірш, який написала від імені онука. Максим чекає на тата з війни з 2019-го. Ми віримо, ти скоро будеш вдома, повернешся на радість нам усім. Обнімешся і ставши на порозі, промовиш, як же ти підріс, Максим. Світлини українських бійців, які зникли безвісти або опинилися в полоні, на фотовиставці. Зі світлин споглядають родичі воїнів. Їхні очі сповнені надії. Ініціювало виставку громадське об'єднання «Берегиня». Наша виставка – це саме присвята суспільству, щоб вони бачили, підтримували і допомагали родинам, які живуть поряд, які знаходяться поряд з ними, і сини яких знаходяться в полоні. На сьогоднішній день у нас більше тисячі людей безвісти зниклих за особливих обставин. Це 800 цивільних осіб і більше 300 осіб військових. Дніпро – третє місто в Україні, де експонується виставка. Переглянути її можна протягом місяця. Потім вона рушить до столиці. Організатори планують її облаштувати у стінах Верховної Ради 30 серпня – до Всесвітнього дня зниклих безвісти. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Щасливі за годинами не слідкують. У Дніпрі відновлять 4 історичні годинники. Таку програму затвердили депутати міськради на сесії 28 липня. Коштом міського бюджету реанімують 3 фасадні годинники та 1 наземний про часоміри, які мають історичну цінність і стануть туристичними магнітами. Дивіться в наступному сюжеті. Годинник, якому дадуть друге життя на будівлі колишньої міської думи. Нині це коледж культури та мистецтв, що на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Виконкомівської. Часомір був електронний, з музикою та прямокутної форми. Мені вдалося встановити, що цей годинник він не дореволюційний, а він був встановлений в 1960 році, тобто при правлінні Хрущова. Він називався «Часи міра». Така стаття в газеті навіть була. І він показує час в 30 міст Радянського Союзу. Там можна побачити назви міст: Москва, Магадан, ну такі дуже цікаві на сьогоднішній момент. І цей годинник він працював, він відбивав мелодійно, згадують старожили. Другий годинник, який відновлять на будинку мисливців, що на вулиці Старокозацькій, 33. Він з'явився на споруді у 1914-15 роках і був виконаний у стилі модерн. Третій годинник на фасаді 102-го будинку Центрального проспекту. Реанімують і часомір наземний. Колись він розміщувався у зеленій зоні на розі проспекту Яворницького та вулиці Січових Стрільців у дуеті з градусником. Він був встановлений в 1976 році під час святкування 200-річчя міста. Це було таке величезне свято Брежнівської доби. Відкривали багато зелених куточків, символічних таких об'єктів. Це якраз тоді називали градусник. Там такий була башта, в ній був годинник і наверху був флюгер з надписом 200. Він був демонтований, на жаль, декілька років тому. Я теж вважаю, що його слід відновити, цю локацію, як туристично. У департаменті житлового господарства Дніпровської міськради акцентують: відновлення годинників – це і збереження історичної цінності об'єктів, і підвищення туристичної привабливості міста. Наразі обирають підрядника, який візьметься за роботу. Одне із завдань, яке стоятиме перед ним – збереження автентичності годинників. Рішили встановити, щоб ці часи вследствие стали туристичним магнітом і несли якийсь, не знаю, приукрасили исторический ареал центральной части города. Часы будут выполнены из современных материалов, конечно же, будет установлена защита современная, но будут выглядеть максимально аутентично, чтобы отображать часы тех времен. Втілити задум планують до кінця 2021 року. На це з міського бюджету виділять 2,5 мільйона гривень. Валентина Максимович, Лада Донець, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс одна. Плавець Михайло Романчук приніс чергову нагороду у скарбничку української збірної на Олімпіаді 2020. Спортсмен здобув бронзу у фінальному запливі на дистанції 800 метрів вільним стилем. У кваліфікації наш спортсмен показав найкращий час, встановивши олімпійський рекорд і отримав право плисти на центральній доріжці. Головними суперниками Романчука були німецький чемпіон світу на дистанції 1,5 кілометра, австралієць та італійський чемпіон світу на дистанції 800 метрів. На фініші українця випередили італійський та американський плавці. За словами спортсмена, він дуже сподівався покращити свій олімпійський рекорд. Втім, нині радіє з того, що його не перевершили. Для рівнянина це перша олімпійська медаль у кар'єрі. Він йшов до неї 18 років. Причому його бронза – перша медаль України на олімпійських змаганнях з плавання за останні 17 років. А от український боксер Олександр Хижняк вийшов до чвертьфіналу Олімпіади з рахунком 5-0 в 1/8 фіналу. Спортсмен здолав господаря ігор японця Морівакі. Наступним суперником нашого боксера стане спортсмен з Домініканської республіки. Цей бій пройде в неділю 1 серпня. Аналітики вже зараз називають Олександра Хижняка головним претендентом на олімпійське золото у вазі 75 кілограмів. На цьому у мене все. Бажаю нам і нашій збірні ще більше перемог, не лише на Олімпіаді, але й в житті. А от більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.